Ірка жерла картоху і дивилася кіно. Картоха була жарена, а кіно – про любов. Як часто буває в таких фільмах, мільйонер, красивий, молодий і неженатий, їхав по якомусь там задріпанську на своєму шикарному Феррарі. І вспомнив різко, що не пообідав. І тут у якомусь генделику зустрів її. Красиву і неприступну. Бо в таких місцях усі красиві і неприступні. Сплошні тобі Анджеліни Джолі, Софі Лорен і Кім Кардаш'ян. По традиції, мільйонер предложив їй руку і серце, і свої мільйони. А вона фиркнула в ответ і далі розносить палатки у забігайлівців. Це називається «сильна і незалежна жінка». Ірка від душі обізвала її конченою дурепою, але ж героїня нашого сожика не поніма. До того ж, іротяка у Ірки була забита під зав'язку тою картоплею. По сценарію в обох сторон воду мутили бивші. Героїня випендрювалася, мільйонер страждав і депресірував, а Ірка тулувала в одну пельку ту картоплю і чекала на розв'язку. Збоку на тарілці от картохи причаїлася гаряча, рожева, упітана соковита сарделька. Блін, як я її хотіла. А Ірка безбожно штрикала в неї виделкою, і сарделька чвиркала на неї мутним соком у відповідь. Ще на столі стояли зашарілі помідори у банці, шматок копченого сала і надкусяний шматок чорного хліба. Ірка аж присмакувала і мружилася від задоволення. Зараза така, жизнь удалась, почти. От якби ж у неї Семен був теж мільйонер. По причині сірих буднів і хронічної гострої нехватки романтизму, Ірка дивилася такі фільми із завмиранням серця і уявляла замість головної героїні себе Царапінку, а замість мільйонера – Семена. Там він дарував Ірці квіти і бриліанти. А по цю сторону екрана Ірка вскрикувала «Ах!» і в захваті закочувала очі під лопа. Мільйонер вів героїню у ресторан, де подавали вишукані страви, а Ірка на своїй кухні всхлипувала і продовжувала активніше терзати ту бісову сердельку. В мільйонерській холостяцькій квартирі Ірка відчувала себе як удома і вже мисленно накидала на себе поверх своїх труселей білу сорочку мільйонера і прогулювалася там босяка від ажурного балкона до мармурової ванни, спокусливо хилитаючи повненькими стегнами. Мріливо дивилася у вікно і пила рожевий мартіні. Ага, гола боса і вінку. Врешті-решт розвиток подій дійшов своєї кульмінації. Мільйонер втомився умовляти героїню, за кадром заграла лірична мелодія. Ірка, пережовуючи помідор, чавкаючи ото як свиня, не відриваючи очей від екрану, засунула тарілку в раковину і натисла кнопку чайника. В телевізорі біля дверей героїні топтався кур'єр із коробкою, в якій було красивальне плаття. Ірці аж дух перехопило. Вона уявила, як надягає умопомрачительне більло, потім ізящно легкими рухами натягує на себе тонкі чулки і, вставши перед величезним дзеркалом, прикладає плаття до грудей. Але чомусь погляд перевівся на плиту, де на сковорідці залишилася добряча порція картоплі. І вдруг Ірка зрозуміла, що вона застрягла в тому платті. Кажучи прямо, її фігура далека від ідеалу, дуже далека. Шовковий шедевр не сходився на спині. Тріщав на дубці і розповзався в талії. Груди розмазало по ребрах, а плечі, як у качка, не влазили в пройми. І тут її заціпило, бо в двері хтось ломився. Оце так, почудиться ж таке. Ірку аж пересмикнуло. І вона поперлася в прихожу. І дійсно,
У двері ломився Семен. На модного мільйонера він взагалі не смахував, скоріше на поламаний циркуль. Длінний, худющий і якийсь кострубатий. Взярошений чуб, як солома на голові, ніколи не бачив розчоски. Старі джинси і сорочка в квадратик були заляпані фарбою, а руки замазані мазутою, яка в'їлася туди ще, мабуть, тиждень назад. «Ірко, так їсти хочеться, що какунить нема чим. Що в нас є під жерти? Бо я вже замахався в тому гаражі гайки крутить», на ходу роззуваючись, запитав Семен. «О, картошечка, тут обом хватить, давай поїж зі мною». Дзеркало у прихожій, як назло, показало пишну дупцю, налиті груди, рум'яні щоки, два підборіддя і великий рятувальний круг на животі. І Ірка згадала, як ще 2 хвилини тому виплутувалася із мільйонерських шовків і зразу ж запротестувала. «Ні, ти що? Мені нізя, я худію». Семен питає: «Що? Ти що, в сосну вдарилась? Портить таку фігуру?» «Що, серйозно, Семенчику? Ти справді считаєш, що я красива?» «Тю, що за вопроси такі, звісно». «Ага, спробував би він щось друге ляпнуть, угу-угу». «Ну тоді давай бігом мити руки, а я ще сарделек одварю і яєчок піджарю». Ірка глянула на Семена. «Та він же ж викопаний мільйонер із кіна, хоч і без грошей, а вона – богиня».